Долучаємо до нашої розмови Романа Цимбалюка, власного кореспондента агенції «Уніан» у Росії, а саме у Москві. У нас вже є в ефірі «Говорить Великий Львів». Стають традиційними такі ризиковані, я би так сказав, телемости Львів-Москва, але точно знаємо, що Роман Цимбалюк стоїть на українських позиціях, і, можливо, зараз він нам протрактує, як у Росії ставляться до того, що відбувається навколо Медведчука. Адже, якщо я не помиляюся, прес-секретар президента Путіна пан Пісков заявив, що розбірки навколо Медведчука – це внутрішні справи України. Чи справді вони вважають, що ситуація з лідером політичної сили, яка є, по суті, представником Росії і представником інтересів Росії в нашій державі, може бути внутрішньою справою України? Що думають у Росії? Що стоїть за цими заявами? Насправді, вони хотіли б, щоб це не було внутрішньою справою України, але, здається, у Російській Федерації просто немає впливів на це, якщо так от говорити відверто. Тому що фракція ОПЗЖ мало того, що там дві частини, і одна з яких не любить другу, так інших якихось важелів впливу з боку Москви немає. Але зрозуміло, що Росія дуже уважно за цим слідкує, і в цій заяві представника Кремля там... Пане Роман, я перепрошую, давайте послухаємо в прямому ефірі вирок суду. От, здається, зараз суддя поговорить. Ну, це важливо, і потім обговоримо. Давайте, Печерський суд. Давайте. Сідана, Лойхмана, Татькова, Жогерла Медведчука. Розглянувши засідання в залі суду в місті Києві, клопотання заступника начальника управління офісу генерального прокурора Мороза, застосування запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою відносно Жозерного Медведчука Віктора Володимировича, 78-54 року народження, встановив, приймаючи до уваги, що складання повного тексту ухвали потребує значного часу, вважає можливим обмежити складанням і оголошенням лише вступну та резолюційну частину ухвали. Керуючись частиною другою статті 376 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив, що таке клопотання заступника начальника управління офісу генерального прокурора Мороза та застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно підозрюваного Медведчука Віктора Володимировича 7.08.1954 року народження відмовлено. Запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, заборонивши йому залишати місце свого проживання за адресою міста Київ, вулиця Медведівська, 24, строком до 9.07.21 року включно, але не більш строку досудового розслідування, зобов'язавши підозрюваного прибувати за кожною вимогою органу досудового розслідування прокурора або суду. Покласти на підозрюваного Медведчука Віктора Володимировича наступні обов'язки, передбачені статтею 194 частиною 5 Кримінально-процесуального кодексу України, а саме не відлучатися з міста Києва та Київської області без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, утримуватись від спілкування з підозрюваними свідками відповідно до списку, визначеного слідчим або прокурором, здати на зберігання до органу досудового розслідування свої паспорти для виїзду за кордон та інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. Строк дії обов'язків покладених судом визначити до 9.07.21 року включно. Роз'яснити підозрюваному, що в разі невиконання покладених на нього обов'язків, до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, і на нього може бути накладене грошове стягнення в розмірі від 0,25 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб до 2 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На підставі статті 535 частини 4 Кримінально-процесуального кодексу України слідчими під здійснення досудового розслідування в кримінальному провадженні, номер якого наведений, повідомити слідчого судді, який постановив ухвалу про її виконання. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурора, який здійснює процесуальне керівництво в кримінальному провадженні, номер якого наведений. Задоволені клопотання сторони захисту про взяття на особисту поруку Медведчука відмовити, ухвала підлягає негайному виконанню з моменту її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня його оголошення. Проголошення повного тексту ухвали 18.05.21 року о 16.50. Слідчий суддя, прошу засідання закінчити. Домашній арешт, правильно я зрозумів? Так. І 5 днів на апеляцію.
Роман Цимбалюк, ну от побачили, почули електронного. Побачимо, як це буде виглядати. Побачили, почули рішення. Давайте будемо коротко експрес реагувати. Ну і в продовження того, що я вас питався, як у Росії. Давайте почнемо з самого засідання. Власне, перед оголошенням цього вердикту Медведчук і вся ця кампанія, яка там, мабуть, аплодувала, вони ж включались в програму російської пропагандистські Скабєєва і кампанії. Так ось, там вони дуже багато розповідали про нацизм, фашизм, ну і всякі такі речі, якби... Тобто, ну, працювали якби в режимі російської пропаганди. І ми, в принципі, знаємо ось цю фразу Рабіновича, там, що, про, що у нас тут фашизм і так далі. Так ось, цікаво, що виходить, якби такі у нас лайт-версія, тому що виходить і суддя більш поблажливий, і адвокати кращі у Медведчука, ніж були у Стуса. Тому що домашній арешт, ну, зрозуміло, що це певне обмеження, але людина все одно буде знаходитися вдома. Дома. І мати можливість навіть буде впливати на подальший розвиток подій. Зрозуміло, що росіяни за цим слідкують, тому що переслідування Медведчука – це фактично ляпас Путіну, і всі це прекрасно розуміють. За цим слідкують всі пострадянські країни, якщо можна про російських політиків фактично переслідувати, законно чи незаконно, це вже навіть не має значення, бо тут диктатури скрізь, то відповідно Акела промахнувся, і в даному випадку мова йде про Володимира Путіна. Тому вони в будь-якому разі за цим слідкують, і коли Пісков каже, що це внутрішня справа України, він же там ще знову ж таки додає, що за останніми опитуваннями ОПЗЖ начебто ледве не перша партія в державі. Вони там розповідають про те, що це може бути придушення опозиції, і взагалі це не відповідає цитую духу та букві демократії. І це дуже прикольно, коли в Росії про демократію згадують, причому тільки чогось в Україні. Але по суті висунутих обвинувачень, звичайно, тут всі мовчать. І, власне, ніхто, і сам Медведчук, і ця партія, вони ж свою позицію колаборантів не приховують. Медведчук постійно, ну, зараз у нього, мабуть, будуть деякі проблеми з цим, але він же неодноразово зустрічався із Путіним, із депутатами Державної Думи, причому фракція «Єдина Росія», які от вчора і позавчора своїми чоботами псували український Донбас окупований, бо у них там наші якісь там республіки, річниця, ще щось. А всі ці люди голосували за анексію Криму, а партія це ОПЗЖ офіційно є партнером партії «Єдина Росія», яку очолює Медведєв, ну, власне, Медведєв-Путін, можна навіть сказати таким чином. Тому росіяни зрозуміло, що вони вже надали цій темі важливість номер два, і вони б говорили би виключно про це, якщо б не цей дуже трагічний випадок з розстрілом школи в Казані. Тому що навіть як вони інформаційні свої потоки будують, спочатку розповідають про цю трагедію, а далі всі плачуть з приводу Медведчука. І, знаєте, от я процитую знову ж таки російське телебачення, посадять Медведчука Україні хана. Не посадять Медведчука, Україні теж хана. І якщо виходити з цього, то хотілося б, щоб у діючої влади щоб вона не моргнула, тому що накати і тиск з боку Росії буде в будь-якому разі, а якщо вони зараз це спустять на гальмах, і якщо Медведчук і Ко наберуть силу, то вони діючу команду не пожаліють, і тут, як то кажуть, замахнуся, треба бити.
Дякуємо вам. Роман Цимбалюк, власний кореспондент агенції УНІАН в Росії. От якраз в продовження ваших слів, в місії США при ОБСЄ заявили про перекидання Росії важкого озброєння в Крим. Тобто ми розуміємо, що події, які відбуваються і на сході України, і в Криму, вони там нічого не зупиняється. Там далі ведуться жорсткі дії, і наші бійці справді гинуть. І перекидання цих військ – це якраз свідченням є того, що Росія, вона має свої наміри, незалежно від того, що відбувається. Ми бачили ці кадри, знову ж таки, зраділих всіх представників опозиційної платформи «За життя», що їхнього однопартійця, лідера відпустили, вони всі довольні, от зараз пішли додому. Ну, ми не давали російської Медведчука, ми не хочемо цю мову слухати в нашому ефірі, але якісь основні цитати зараз з перекладом, думаю, редакція нам підготує, що він говорив. Я ще до пана Романа Цимбалюка хотів, от не уточнення, поки ви з нами на зв'язку. Дивіться, от ви згадали про російське пропагандистське ток-шоу. Ну і справді те, що сталося в Казані, ми справді співчуваємо усім рідним загиблих, тому що це трагедія. В школі розстрілювали безневинних дітей. Але я більше... Роман Цимбалюк є з нами на зв'язку чи немає? Слухаю. Є, наскільки я розумію, є, просто отак, бачимо вас. Дивіться, от ще таке уточнення з приводу того, що відбувається у Росії з приводу української повістки, так званої. От зараз з'явився Медведчук, і знову Україна повернулася в ефір багатьох ток-шоу. Але був певний момент, от коли це максимальне загострення було, і потім заява про відведення російських військ, і просто, ну, чисто з професійної точки зору, я особисто відслідковую, що говорять російські різні телепрограми про Україну. І був просто такий період, тиждень чи два, коли ну просто нічого не говорили. Це з 2014 року, напевно, чи не вперше таке відбулося. Говорили про внутрішні проблеми, про проблеми також з судовою системою. Я просто, ну, я не міг зрозуміти, що відбувалося. Що це означає? Це затишчя перед буревієм чи що? Ну, по-перше, Україна знову вже повернулася в російські телеефіри. Тут питання в чому? Що російське телебачення і люди, які там працюють, вони ж як, ну, як навчені собаки. Їм сказали брехати, Україна погана, вони брешуть. Після того, як була вказівка відвести війська, вони ж насправді готували Росію до справжнього вторгнення. Тобто і люди тут, як на мене, переважна більшість, якщо почали бомбити українські міста, вони, ну, принаймні, вони б не протестували тут. А коли сказали, що ні, не зараз, або, ну, сподіваємося, що ніколи, то вони закрили свої роти і чекали нових вказівок. От, власне, потім було це 9 травня, ну, тобто вони тут всі цим дуже сильно переймалися, і України теж було дуже-дуже небагато, навіть через те, що в Росії були довгі вихідні, фактично, скільки, 10 днів. І пропаганда, от ця, от, яка, власне, і транслює оці, цю ненависть, вона не працювала. І ось саме відпустка закінчилась, і все поновилось. Тому все, знову ж таки, фашисти, нацисти, там Зеленський зло, він гірше Порошенка, а українці гірше Гітлера і всіх німців тих часів разом взяті. Тобто ситуація насправді дуже складна, і саме головне, що це все, воно лягає на підготовлений ґрунт в головах російських громадян. Тому до цього не варто ставитися якось зневажливо, тому що, ну, вони, як на мене, воювати готові. Дякуємо, пан Цимбалюк. Олег Михайлович Синютка, зараз вам будемо давати слово. Я тепер зрозумів, чому ви сиділи в телефоні. На своєму телеграм-каналі ви оперативно опублікували опитання. Суд гуманний чи заляканий? 24% на телеграм-каналі Олега Синютки вважають, що український суд – найгуманніший суд у світі. 76% вважають, що це рішення настільки залякали, що і самі вже ваші читачі бояться. Схожі цифри і в нашому опитуванні. Все більше частка тих людей, які не вірять в справедливий суд щодо пана Медведчука. А сам Медведчук каже, що суд возмутительний був. От для нього, цитую мовою оригіналу, як це прозвучало. Знаєте, на жаль, і я це кажу абсолютно щиро, що, на жаль, ми не помилялися в цій студії, коли говорили, що це все просто великий фарс. Що ці піонери в коротких штанцях, які
волею олігархів потрапили сьогодні у владні кабінети. Насправді вони думають, що вони знімають кіно, вони думають, що вони пишуть сценарії. Ні, це, на жаль, далеко не так. Вони просто свідомо чи несвідомо є учасниками великого спектаклю, який розписується в Кремлі. І вони просто є паяцами в цьому спектаклі, ціна питання якого є незалежна українська держава. Бо сьогодні оце рішення Медведчук не дав ляпа Зеленському. Сьогодні цим рішенням Медведчук і Зеленський разом дали ляпас Україні. Кожному з нас. От, напевно, кожен сьогодні відчув на душі гіркоту цієї несправедливості. Бо давайте чесно скажемо, ми сьогодні казали про те, що Медведчук і влада в одній упряжці. Але десь в глибині душі кожен з нас вірив. А може все-таки ми помиляємося? А може в них там є іскорка українськості? А може в них там справді за 2 роки сидіння у владі появилося щось таке, що для них стало дорогим? Держава, нація, земля, військові? Ні, вони як були клоунами, так клоунами і залишились. Володимир Гірняк, будь ласка. Дуже неприємне відчуття. Мені згадався, здається, грудень місяць минулого року, коли Одеський суд приговорив до вироку в 7 років активіста Стерненка і взяв його під варту зразу в залі суду. І кілька місяців все громадянське суспільство боролось за те, що пана Стерненка випустити з залі суду. Можна по-різному до нього ставитись. Але це була людина, лідер Одеського автомайдану. Абсолютно зрозуміло, що це було сфабриковане звинувачення. Цей чоловік сидів під вартою. Пан Медведчук жодної години, жодної хвилини під вартою не перебував. Це колосальний ляпас. Я абсолютно згоджуся з тим, що сказав Олег Михайлович. Це ляпас не Зеленському. Це ляпас не тим хлопчикам, які думають, що вони бавляться собі в пісочниці, а насправді це дуже серйозні ігри. Це ляпас всій державі Україна. Тепер які наслідки? От я би хотів почути від пана Зеленського, бо це він озвучував, від голови СБУ України, пана Баканова, від генерального прокурора. Вони ж відповідальні за ці справи. Ви вищі посадові особи. Тепер озвучте, як ви будете далі діяти. Та як по окружному Київському суду, ви будете ліквідовувати окружний Київський суд, ви будете ліквідовувати зараз Печерський суд, а далі який суд ви будете ліквідовувати? Тобто, я скажу... Тобто я на завершення скажу, непрофесійність, повна некомпетентність цієї влади стає загрозою для існування держави України. Важливо зазначити, читаю буквально в режимі онлайн, перше джерело Радіо Свобода, що відомо про суддю Печерського суду, який, власне, і ухвалив це рішення, В'ячеслав Підпалий. Він раніше працював помічником народної депутатки з Криму Ніни Карпачової, яка обиралася до парламенту за списком, здогадайтеся, якої партії, партії регіонів, під 2-м номером. Про Підпалого є також чимало згадок у медіа. Зокрема, у 2007 році суддя Підпалий підписав рішення про обшук у квартирі Юрія Луценка в рамках кримінальної справи проти нього щодо зловживання службовим становищем. У 2014 році пан Підпалий зняв арешт з рахунків екс-глави Національного банку України Сергія Арбузова. На рахунках знаходилося 200 мільйонів гривень. Повернув родині екс-міністра аграрної політики і продовольства України Миколі Присяжнюку майже 2 мільйони доларів. Їх вилучили під час обшуку вдома у сестри. У 2016 році пан Підпалий обрав запобіжний захід для затримання столичного забудовника Анатолія Войцехівського у вигляді 2 місяців утримання в слідчому ізоляторі. Після внесення застави цей забудовник втік до Росії. І сьогодні, напевно, Підпалий приймає своє, поки що, одне з найвідоміших рішень. Пан Бучин. Власне, хочу десь погодитися з колегами, що дійсно на душі прикро. І, очевидно, це ще раз підтверджує те, що українська судова система вимагає термінового і кардинального реформування. Якщо ми хочемо будувати демократичну правову державу, без цього ніяк. Але, власне, я би, можливо, хотів додати долю оптимізму. Все-таки ми маємо розуміти, що є можливість для апеляції, і нею однозначно, напевно, варто би було скористатися. Це перший момент. І другий момент. І Медведчук нею, очевидно, буде користуватися. Ну, можливо, і так. Але, в принципі, є можливість і рішення приймати, і більш жорстоке, жорстке стосовно Медведчука в рамках апеляції. З іншого боку, я би, власне,
хотів сказати про те, що ну, є така приказка, що курчат рахують по осені. Тобто, насправді, фінальний результат буде – це вирок суду стосовно самої справи. І, звичайно, неприємний ляпас, але якщо ну, гіпотетично його перекриє більш жорстке стосовно Медведчука рішення суду фінальне, то, можливо, десь, ну, хоча б частково цей ляпас буде перекритий. Але ж ми розуміємо, що якщо рішення суду в кінцевому підсумку буде негативним, ну, стосовно клопотань прокурорів, їх не ухвалять, то це, мабуть, означатиме, що потрібно буде знімати оці всі санкції. Як далі? Ну, це ж, по суті, це зараз один з перших кроків до того, аби ця політична сила почала говорити, що санкції проти нас є. Ну, не і так це говорять, а зараз ще голосніше зможу сказати. Пане Васюник, що ви думаєте з цього приводу? Прикро, сумно. Виглядає на справді великий фарс, виглядає на попередні домовленості. Виглядає, що справді Зеленський, окрім якогось почергового піару для того, щоб набрати собі дивіденди, розраховує все ж таки на другий тур, куди вийде справді хтось із депутатів ОПЗЖ, чи той же ж Бойко, чи будь-хто інший. Києва побачимо, що прийде побачимо, до влади. Побачимо, що буде Пусти далі, Господи. Але, чесно, не віриться в якусь справедливість, і в справедливий суд, і в справедливе рішення апеляційного суду. У соцмережі YouTube ми нашу програму назвали «Кейс Медведчука». Хто насправді переміг? Пане Шараскін, от до вас запитання. Хто, ну, тут ми розуміємо, напевно, але тим не менше, хто сьогодні переміг? Як завжди, я більш ніж переконаний, переможе мистецтво. Я вмисне знайшов оцю частину з відомого диптиху, яку всі 100% знають. Жерар Давид, нідерландський живописець, де на одній частині зображено, як здирають шкіру з продажного судді. Так, була така прекрасна традиція. У вас є ця картина? Так. Будь ласка, здирання наш шкіри зможе показати. Здирання шкіри з продажного судді. Мені більше подобається, а щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. Я ж говорив, мистецтво перемагає. Це однозначно, що і в цьому ефірі це лише три крапки, тому що ми будемо стежити, як будуть відбуватися події далі, як це все буде розгортатися. Безперечно, спостерігаємо за тим, що відбувається на наших східних кордонах, де триває війна, де наші захисники нас захищають. Тарас Чолій, таке заключне слово, Оксана Юринець, і будемо завершувати цей ефір. Ну, насправді, тут не справа лише в цьому одному судді, який виніс сьогодні таке рішення суду. Очевидно, що тут працює ціла система. І я підозрюю, напевно, що оця вистава з Медведчуком – це є елемент якоїсь більшої картини, яку ми не бачимо. Ми це будемо спостерігати в майбутньому. Очевидно, що, знаєте, коли Андрія Антоненка серед ночі від дітей забирали озброєні автоматники, вели в залу суду і тут вже давали присуд, так, і коли сидів президент Зеленський, Аваков, генпрокурор, і вся ця свита, і людині абсолютно не винуваті, фактично розповідали всій Україні, всьому світу, що ці люди вже є винуваті, і тут вбивцю, так, російського агента, провідника російських інтересів в Україні, просто дозволяють йому сьогодні піти додому і стати, знаєте, об'єднати навколо себе весь проросійський елемент в Україні, то це, ну, президент Зеленський фактично дає пас ОПЗЖ для того, щоб ця сила зараз набирала потуги на південному сході України. Зауважте, це в той час, коли Росія концентрує війська по периметру всього кордону України. І, маючи сьогодні таку безпрецедентну підтримку всього Заходу, об'єднаного Заходу, Україна могла би за рахунок цієї підтримки сьогодні очистити український політикум, українську економіку, українську загалом державу дійсно від ворогів української держави, тим самим фактично зруйнувавши і підваживши владу Путіна в Москві.
Тому що влада Путіна в Москві тримається, власне, на тому, що люди його бояться, на шантажу. Якби сьогодні Україна показала, що вона не боїться ні Путіна, ні тим більше його псів, таких як Медведчук, Шуфрич і так далі, і тому подібне, ми би цим самим забили би цвях в домовину цього кремлівського упиря. А так, ми сьогодні знов стали посміховиськом і втратила українська держава, тому що ми вчергове доказали, показали світові, що в нас немає інститутів і інституцій, які реалізовують національний державний інтерес. Вивели мене екран картину, про яку говорив пан Шараскін, можливо, навіть трошки меншою, тому що вона масштабніша. Ні на що не натякаємо, хоча насправді натякаємо. Пан Юринець. Знаєте, дуже би хотілося, щоб ці фарси скінчилися, бо насправді, попри те, що тут в суді ми отримали незрозумілий вирок, незрозуміле тримання, кошмари в Києві продовжуються, я читаю останні новини, тобто це гірше методів Януковича, далі продовжується в Україні. Я би хотіла застерегти, і, можливо, дуже правильний підбір вашої картини в кінці, заставки, так, для цього всього, що відбувається в Україні. Не можна інколи так жартувати, це є перше. А друге, я би хотіла нагадати всім, що час від часу приходить завжди відплата. І треба пам'ятати, що ти сьогодні робиш, коли ти хочеш зазіхати на державу і думати, що ти в ній господар. Насправді це все дуже небезпечно, але українці мають особливу місію, і вони точно дадуть собі раду. І я переконана абсолютно, що ця місія здійснена. Кожному з нас я хочу побажати, щоб він був стійким і розумів, що Україна – це Європа, це не є Азія, це не є тоталітарний режим. А про демократію, про яку нам нагадують, ми таки демократична країна. Ми можемо вас навіть тут зараз говорити те, що ми думаємо. Можемо доносити цю інформацію, бути відкритими. Тому думайте, дивіться дуже добре на те, що показують, читайте, аналізуйте. Бо Україна – це Європа.